Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Горбунчук. Зараз ми говоримо про правовий супровід постраждалих від ракетного удару на Перемозі. В наших гостях правозахисниця Юлія Сигида. Пані Юлія, я вас вітаю. Вітаю. Ну, по-перше, де ви знаходилися в цей страшний день для Дніпра? І як швидко опинилися там, якими були ваші дії, і чи знадобився вже, чи знадобилася вже допомога, так, правова на місці в цей день, або ж на наступний день, 15 січня? Ну, я була на цьому місці, так склалось доля, що я була там за декілька годин до. І потім я туди приїхала, як тільки почали вже пускати, тому що я приїхала, але ще не пускали сторонніх осіб. Могли прийти медики, психологи, це правильно. І потім, як тільки з'явилась змога туди потрапити до будинку, це було в цей же самий вечір. Я і наша волонтерська команда, ми були там, тому що, наприклад, в той вечір не було, саме в той вечір не було звернень саме про правову допомогу, але було багато інших завдань. Наприклад, наші юристи, адвокати приймали участь у розборі завалів реально, а потім потрібно було там допомогти в наметі Червоного Хреста. Тобто ми, юристи, в той вечір робили те, що потрібно просто кожній людині, от що потрібно від людини, не зважаючи на її фах. А вже наступного дня я оголосила, я написала на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook, я написала таке оголошення про те, що я буду там приймати людей, надавати безоплатну правову допомогу 15 січня з 10 години. І я дуже дякую Червоному Хресту за те, що вони мені так гостинно пустили до свого намету, тому що люди дійсно орієнтуються на щось, їм потрібно давати орієнтир, щоб вони не шукали мене там просто там на вулиці. І тому у мене з'явилось таке постійне таке місце, де люди вже знали, що вони можуть прийти до намету Червоного Хреста, отримати там медичну допомогу, гуманітарну допомогу. Червоний Хрест видавав дуже багато гуманітарної допомоги в ці дні. І також там був такий стілець, на якому я сиділа, приймала людей, консультувала, розказувала алгоритм дій. Що я можу сказати? Я можу сказати от моїм навіть колегам, адвокатам, правозахисникам, що людям це важливо. Це важливо, бо коли людина розуміється, що вона, які юридичні кроки вона може зробити, питання були майже однакові. Але кожному потрібно було роз'яснити ось такий алгоритм їх дій. Алгоритм їх дій саме на ці перші дні. Розумієте, людині потрібно діяти. Бо в такій ситуації, знаєте, я навіть от для себе розумію, що щоб просто не втратити здоровий глузд, потрібно діяти. Щонебудь робити. І мені також. І я робила. І от люди звертались, я зараз розповім, з якими ще питаннями. Більшість питань, звісно, було про, коли у мене буде житло, коли можна буде отримати відшкодування, коли можна буде, як отримати допомогу, як я можу забрати, коли я зможу забрати свої речі. Це було від людей, яких не пускали до під'їздів, бо там вже було цей корпус, який був повністю зруйнований, і ще були з обох боків були корпуси, в яких не пускали. А потім вже були під'їзди, в які поліція пускала. Але ось ці, які прилегли під під'їзди, їх не пускали, і люди запитували, коли я зможу там забрати свої речі. Тож, давайте тоді я, щоб так у нас була там корисна така, так зустріч, то я розповім більш детально про компенсації, про грошову допомогу. І ще, що я помітила? Я помітила, що люди плутають відшкодування спричиненої їм шкоди і отримання якихось допомоги грошової там. Чому плутають? І це важливо. З одного боку, людина, яка задає питання, коли я можу отримати там гроші за це, за моє втрачене майно, з одного боку, для людини просто так, все рівно, як вона це називає. Але юридично це має значення, тому що відшкодування шкоди у нас здійснюється з особи, яка винна у спричиненні цієї шкоди. А винною особою у нас є Російська Федерація. І, до речі, у нас є законопроект, я дуже чекаю,
чекаємо набрання чинності цим законопроектом, який дійсно передбачає таке відшкодування. Але за умовами цього законопроекту держава Україна буде відшкодовувати таку спричинену шкоду, а людина, яка її отримає, повне таке відшкодування шкоди, передає державі Україна право вимоги, регресної вимоги до держави Російська Федерація. Це правильно, це правильний порядок, тому що якщо хтось спричинив шкоду і інша особа вам її відшкодувала, то у цієї особи повинна бути регресна вимога до винної особи. Ну це як з аналогом, як от ми звикли про страхування, наприклад, так? Коли відшкодовується страховою компанією, наприклад, шкода. Ось, тобто ми розібрались з відшкодуванням шкоди, що потрібно зробити для того, щоб колись у майбутньому мати таку змогу. Що я всім раджу? Звісно, потрібно написати заяву до поліції. І я хочу, користуючись нагодою, я зараз хочу подякувати поліції. Я хочу подякувати Соборному райвідділу поліції, зокрема, тому що протягом цих трьох днів, до речі, вони досі там, але протягом цих трьох днів, коли я була там на місці, то поліція в наметах поліції, поліція тут зараз приймала у людей заяви. І це дуже важливо, що у нас був вже такий прецедент по іншому району, коли люди бігали та шукали поліцію. На жаль, це неприпустимо, так не можна. І коли вже люди почали скаржитись, то поліція знов там повернулась, там приїхала. Тобто це неправильно. Поліція була на місці, поліція приймала заяви від людей тут, зараз, буквально біля будинку, опитувала людей, приймала заяви, і навіть, от за що я взагалі дуже вдячна, це було дуже так, знаєте, злагоджено, мені прям було приємно дивитись на роботу поліції, бо в тих випадках, коли можна одразу оглянути об'єкт, корпус якого немає, тобто його вже вся країна, весь світ вже оглянув, так, тут вже ми знаємо, але є ж пошкоджені квартири, в яких, наприклад, людина хоче там, або там вікна вже там якось змінити, або там щось там налагодити, або там прибрати там. І тому ось такий огляд місця події, який робили поліція одразу, це дуже важливо. Людина прийшла, написала заяву, одразу слідчий пішов з цією людиною, бо все тут. І оглянув, склали протокол про огляд місця події. Тому поліція, всієї поліції і, зокрема, Соборному району поліції, я дуже дякую за роботу в ці дні. Я її побачила, це було круто, молодці. Тепер, що стосується поліції. Що таке поліція, тобто заява в поліцію? Заява в поліцію надає людині статус постраждалої особи, потерпілої за нормами Кримінального процесуального кодексу. Людина набуває статусу потерпілої від кримінального злочину. До речі, ті, хто зараз не зможуть подати заяву зараз там на місці, поки приймає поліція, то підслідність цього воєнного злочину відноситься до СБУ, і ті, які зараз не встигнуть подати заяву, то потім у них буде такий шанс, у них буде таке право, але їм вже потрібно буде шукати та вже комунікувати зі слідчим СБУ. Тому робота поліції зараз там на місці, чому вона важлива? Тому що вона надає просто людям, знаєте, такий доступ до цієї дії більш зручно. Бо шукати і потім комунікувати зі слідчим СБУ, звісно, це трішечки буде важче. Ось так. І я раджу не нехтувати цим і звернутися до поліції, написати заяву, отримати статус потерпілої особи в кримінальному провадженні. Тепер щодо адміністративних органів, тобто це соборна адміністрація. Завдання соборної адміністрації. Я людям радила, звісно, піти в соборну адміністрацію, написати заяву. Що це за заява? Перша заява, яку приймає соборна адміністрація, це заява на комісійне обстеження об'єкта. Одразу, часто задавано питання, чи буде в цьому акті сума спричиненої шкоди? Ні, її не буде, тому що для того, щоб обрахувати спричинену шкоду, то це може робити тільки людина, яка наділена відповідними знаннями, тобто це вже експерт, так? Співробітники
комісія, яка створена в соборній адміністрації, вони не мають таких знань та таких повноважень. Але цей акт обстеження, комісійного обстеження, дуже важливий, тому що його завдання – це підтвердження, що саме цей об'єкт зруйнований внаслідок цих дій. І потім, коли ви будете звертатись до органів за грошовою допомогою, грошовою компенсацією, або ви будете звертатись до якихось там фондів, то у вас буде в переліку документів, у вас буде стояти ось цей акт. Тобто акт, який підтверджує, що ваше майно зруйновано, пошкоджено внаслідок таких-то подій. Це важливо, тому хто ще не звернувся до соборної адміністрації, будь ласка, звертайтесь, це не важко, там є бланк, вам не потрібно багато писати, там є бланк, який ви заповнюєте і додаєте документи. Які документи? В бланку, який надає соборна адміністрація, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, копія правовстановлювального документу на квартиру і копія технічного паспорту. Знаєте, щодо технічного паспорту, то тут я сподіваюся, що співробітники соборної адміністрації не будуть так надмірно формалізованими, тому що технічний паспорт, по-перше, це технічний паспорт, це технічна інвентаризація, вона має термін. Якщо вона потрібна, то потрібно робити її там свіже, так, технічну інвентаризацію. А зараз її взагалі неможливо просто провести. Тому щодо технічного паспорту, по-перше, у людей часто його просто немає. І тому я сподіваюся, що в цьому питанні щодо технічного паспорта не буде надмірного формалізму і будуть приймати заяви від людей на комісійне обстеження і без технічного паспорта, якщо їх немає. Щодо документу, а хто подає заяву? Повинен подавати заяву власник, тобто власник, майно якого пошкоджено або зруйновано. З цим також є проблеми, і дуже багато, зараз я консультую постраждалих з перемоги, і дуже багато звернень про те, що власника немає, наприклад, там в Дніпрі, власника немає в країні. Тобто, якщо немає в Дніпрі, то можна зробити довіреність і надіслати її в Дніпро для когось там членів родини на представництво інтересів. А якщо власник взагалі за кордоном? За кордоном, зараз до мене звернулись там вже Чехія, хтось в Італії, хтось в Іспанії, і вони можуть зробити таку довіреність тільки в посольстві. Це ускладнює ситуацію. Що я хочу? Я хочу звернутися до соборної адміністрації і просто сказати свою думку. Так, дійсно, ви приймаєте заяви від власників, але заява на комісійне обстеження, вона не надає нікому одразу грошей, вона не змінює право власності. Тобто вона носить дійсно такий формальний характер, комплексне обстеження пошкодженого об'єкта. І я дуже прошу вас підходити до цього з розумінням і приймати ці заяви не тільки від власників, а й, наприклад, від особи, яка зареєстрована за цією адресою. Тобто це людина, юридично, це людина, яка має право там проживати в цій оселі, в цій квартирі, тобто її права також порушені. Тому давайте будемо, може, підходити не дуже формально до цього, і я прошу приймати заяви і не від власників, якщо власника немає в Україні, або, наприклад, у мене зараз є випадок, власник на фронті. Він не може приїхати до соборної адміністрації, він на фронті. Але є тут дружина, є донька, там є родичі, тому і таких випадків, на жаль, багато, таких звернень багато, коли власник не може. Тому ось прошу, ось це моє таке прохання, таке побажання, прошу без надмірного формалізму відноситись саме до цієї заяви, бо вже отримання грошей, отримання грошей – це вже гроші, тому там же потрібно або особисто отримати, або за відповідною довіреністю, яка надає право на отримання матеріальної цінності, це я розумію. Але заява на комісійне обстеження я прошу підходити з розумінням. І щодо грошової допомоги, так? Так, у нас є два види таких грошових
виплат, скажімо так, це грошова допомога і грошова компенсація. Вони трішечки відрізняються. Наприклад, грошова допомога – це від 3 до 15 прожиткових мінімумів на працездатну особу. Грошова компенсація, вона виплачується у нас вже з 14-го року, і вона до 300 тисяч гривень. А якщо грошова допомога виплачує, якщо ви звернулися за грошовою допомогою, то рішення приймається протягом 5 робочих днів. Рішення про видачу вам про виплату грошової компенсації приймається протягом 15 днів. І є ще різниця у самої виплаті, бо грошова допомога, вона виплачується протягом місяця після того, як відповідний орган прийняв рішення, що так, ви маєте право на цю допомогу, а ось щодо грошової компенсації, то там є залежність від того, коли надійшли кошти на рахунок бюджетної установи, яка буде виплачувати кошти. Ось така є в них різниця. Але є певні такі нюанси про те, що якщо ви скористались або грошовою допомогою, то або грошовою компенсацією, то там може бути вже відмова в інших видах такої матеріальної такої підтримки, то це потрібно, ну, знов таки, по-перше, постраждалих я консультую, я відповідаю на їх питання. Я, до речі, досі консультую групу постраждалих, які, ви пам'ятаєте, був обстріл постраждалі у нас в АНД районі, це було 26 листопада. Ми з ними досі на зв'язку, за правовими питаннями, вони знають, що можна звернутися до мене. І так само, якщо я вже сказала, що я буду консультувати в Соборному районі, ось це Перемога, як обстріл 14 січня, то, звісно, я вже залишусь, я буду залишатися цими постраждалими, буду їх консультувати, поки я буду їм потрібна. Прошу, якщо є змога, прошу записати контакти. Можна? Звісно, давайте. Так? Да. Так, контакти. Контакт – мій телефон, за яким ви можете звернутися за правовою допомогою безоплатно. Я не отримую, я навіть не пропонуйте ніяких в цьому питанні, навіть не пропонуйте мені ніяких оплат, це моя абсолютно принципова позиція, і це принципова позиція організації, яка в рамках якоїсь співпраці з якою я здійснюю такий правовий супровід. Телефон для правової допомоги 096-55-77-535. Ще я прошу записати також важливий контакт, телефон. У нас в Дніпрі за підтримкою фонду народонаселення ООН, UNFPA, був створений Центр допомоги врятованим. Цей центр розташовується на Крутогірний УЗВІС 21А, і він надає комплексну допомогу постраждалим від війни, ВПО і постраждалим від війни. Тому, будь ласка, запишіть ще номер телефона 099-245-21-21. Це номер телефона Центру допомоги врятованим. Ви можете звернутися до нього. Вони дуже, на мій погляд, злагоджена і організаційно правильно підходять до такої допомоги, тому що вони роблять оцінку потреб, вони можуть надати безкоштовно психолога, соціальний працівник може підключитись до вашого питання, до вирішення вашої проблеми. І також, звісно, юридичний супровід. Я очолюю юридичну службу в рамках цих проєктів, тому за правовою допомогою, якщо ви звернетесь до Центру допомоги врятованим, то знову ми побачимось з вами. Дуже дякую вам за інформацію, яку вже ви, здавалося б, десятки разів проговорили і знову прийшли до нас і вкотре це нагадали. Це дуже важливо. Знаєте, дуже важливо, я хочу ще сказати, що дуже важливо, що зараз багато фондів, багато ініціатив, громадських ініціатив готові та хочуть та проявляють ініціативу допомагати постраждалим. Особисто я дуже вдячна такій ініціативі, така громадська організація «Мартин Клуб» за те, що допомога, яка все, що робить «Мартин Клуб»,
він робить настільки, це комплексна допомога, яка дійсно, от реально, це мої такі спостереження і відгуки вже людей, які звернулись до громадської організації «Мартин Клуб», про те, що, можливо, так, в такий складний час, але все ж таки життя людей покращується, тому що їх проблеми вирішуються не точково так, а комплексно. Так, тому я вдячна тим організаціям, які саме так підходять до вирішення проблем та допомоги постраждалим. Так, я думаю, що буде доречно також окремо запросити на телеефір наш «Мартин Клуб». Після ефіру з ними обов'язково зв'яжуся. Дякую вам. Чи будуть питання? Так, дякую. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, чи виникли якісь проблеми в ході, в процесі вашої допомоги, які вирішити не вдалося? Ви знаєте, ну, насправді, зараз єдина проблема, яку ми не можемо вирішити, це повернення загиблих. І всі інші проблеми, вони можуть бути вирішені. Вони залежать тільки від того, чи всі на своєму, кожний на своєму місці, в своїй професії, чи дійсно ми будемо намагатись реально, дієво допомогти. Наприклад, велика така проблема – це відновлення втрачених документів. От знаєте, з 2014 року я говорю вже кілька разів, вже сотні разів я говорила про те, що я дуже раджу всім, хто, дякувати Богу, не постраждав, але я всім раджу відсканувати свої документи. І десь зберігати всі свої документи в фотографіях або в сканованих копіях десь там на e-mail, в хмарному там сховищі, там на Google диску. І ось зараз знов-таки ми стикнулися з тим, що люди потребують відновлення втрачених документів. Тобто їм нема чого долучити до цієї заяви, тому що правовстановлених документів немає. А якщо людина придбала це житло раніше, ніж був створений реєстр і почав функціонувати, то навіть в реєстрі зараз ми звертаємось за запитом до реєстру, а в реєстрі пусто. Тобто право власності в реєстрі не зареєстровано. І ось це потребує такого вирішення. Я чула, що в соборній адміністрації є відповідні співробітники, які я бачила повідомлення про те, що вони будуть допомагати з відновленням втрачених документів, то це потрібно робити якнайшвидше. Дякую. Ще питання. Скажіть, чи є у вас якісь думки, як можуть допомогти постраждалим звичайні громадяни, дніпряни? Я дуже прошу звичайних громадян та дніпрян не дуже критично ставитись до перерахування коштів. Бо я розумію, що всі ми турбуємося, всі ми проявляємо людяність. І це дуже добре, це дуже класно. Але коли я зараз читаю повідомлення від постраждалих про те, що, наприклад, є такі шахрайські дії з картками, про те, що хтось збирає гроші, невідомо хто, то, будь ласка, так, потрібно допомагати, але що потрібно, на мій погляд, зробити? Потрібно прочитати про ті організації та фонди, які приймають цю допомогу офіційно. Наприклад, зараз, вчора я, наприклад, бачила, що благодійний фонд «Помагає» – це організація, яка дуже прозоро проводить свою діяльність, і вони оголосили, що вони збирають допомогу для постраждалих. І це дуже легко зробити, тому що на їх сайті є відповідні реквізити, і ви навіть в режимі онлайн ви бачите, скільки грошей перераховано, тобто ви свою допомогу бачите. І вони підходять потім до надання гуманітарної. Вони підходять до надання гуманітарної допомоги також дуже виважено. Тому шукайте організації, які, на ваш погляд, підходять відповідально та виважено. Дуже дякую вам, дякую за питання. Наш ефірний час, на жаль, вичерпано, але я вважаю, що варто проводити ще ефір, адже питань дуже багато і вони потребують роз'яснення. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була правозахисниця Юлія Сагида. Ми говорили про правовий супровід постраждалих від ракетного удару на Перемозі. Дякую вам за увагу, а зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».